червона калина. Всім привіт! Сьогодні розкажу про монету «Ой, у лузі червона калина». Вийшла вона 18 липня 2022 року. Ця монета присвячена пісні «Ой, у лузі червона калина», яка під час війни з Росією стала символом незламності України. Ця пісня була написана ще у 1914 році Степаном Чернецьким та звучала під час подій Української революції у 1917-21 роках. Але в її основі лежав куплет з козацької пісні 17 століття за часів Богдана Хмельницького. Щодо самої монети. На аверсі монети зображена композиція з захисниками різних поколінь – козак, січовий стрілець і сучасний воїн Збройних сил України, які підіймають калину, крона якої у формі України, як символ захисту нашої країни. Угорі напівколом напис «А ми тую червоною калину підіймемо». Внизу рік карбування 2022 та напис «Україна». На реверсі монети угорі напівколом напис «Продовження пісні. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». У центрі зображено гілку калини, листок і ягоди. Номінал монети 5 гривень. Тираж цієї монети склав 250 тисяч штук. Половина з них у сувенірних упаковках і половина просто в капсулах. До речі, в 2022 році було випущено монети тільки в сувенірних упаковках. Ось так вона виглядає. Скоріш за все, в 2023 році вийдуть монети просто в капсулах, але в плану випуску монет на 2023 рік це не зазначено, на жаль. Крім цієї монети, також була ще випущена монета в сріблі з номіналом 10 гривень. Їх анонсований тираж 5 тисяч штук, 2,5 тисячі з яких були випущені в 2022 році, і ще 2,5 тисячі заплановані на 2023 рік. Цю монету ще можна придбати в відділеннях банків. Я придбав її в Радабанку, якщо вам цікаво. Тож, може і вам пощастить знайти собі такі монетки, якщо ви собі ще не встигли придбати. Якщо цікаво, в яких ще відділеннях, в яких банках можна їх придбати, відповім в коментарях. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.